З приходом весни тернополяни своїми дітьми активно відвідують дитячі майданчики, тож ми вирішили перевірити, в якому вони стані і чи безпечно гратись на них малечі. Тернополянка Ольга кожного дня приходить з дітьми на дитячий майданчик. Про свої враження розповіла Файному ранку. В цілому задоволені, проте бракує, власне, на Золотогірській саме. А в центрі досить багато, де можна з дитинкою провести час погуляти, і дитина має де побігати, розімняти ножки, ручки. Задоволені безпекою цей дитячий майданчик? В принципі, мені здається, що вони ставляться і враховується безпека, але я думаю, тут обов'язки вже ходить батьків дивитися за дитинкою. Це залежить від дитинки, чи вона спроможна ще дати собі раду на майданчику сама, чи за нею треба слідкувати. Згідно державних будівельних норм України, покриття дитячих майданчиків повинно бути м'яким у місцях, пов'язаних з можливим падінням дітей. Ми вирішили перевірити два ігрові майданчики, які знаходяться у центрі міста. Згідно будівельних норм України, ця гірка є однією з найкращих. Малечі тут буде безпечно, тому що тут є на підлозі спеціальне покриття, яке пом'якшуватиме падіння. Крім того, за правилами тут є освітлення, паркові меблі та достатня кількість смітників. А ще на майданчику повно малечі, яка залюбки грається тут з батьками. Ну а тепер прямуємо на ще один майданчик, який знаходиться за декілька кроків від пам'ятника Івану Франку. Цей дитячий майданчик також знаходиться в центрі міста, проте тут ніхто не грається, адже тут небезпечні гірки, відсутність сходинок і під ногами багато каміння. Батьки з дітьми оминають цей майданчик стороною, мовляв, страшно самому тут ходити. Пісочниця давно заросла травою, гірка під небезпечним нахилом, відсутність перил та під ногами розбитий асфальт. Саме тому батьки повинні уважно підбирати майданчик, на якому малюки гратимуться. Щоб виправити ситуацію, ви можете звернутись до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ЖЕКу, або ж подати петицію на сайті міської ради. А вже завтра дивіться сюжет про те, як навчити малюка плавати.